Новини середи 8 лютого. До вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Загинув за Україну. У Хмельницькому провели в останню путь героя Олександра Коршакова. Аптечка з передової. Волонтери Поділля передають бійцям засоби для тактичної медицини та ліки. В ракурсі Байдактара краєзнавець та поет Ігор Байдак відкрив власну фотовиставку. Сьогодні у Хмельницькому провели в останню путь Олександра Коршакова. Він родом із села Черепівка Олешинського старостату. Пішов на фронт добровольцем. Загинув військовий 1 лютого від поранення, яке отримав на Донеччині. Йому назавжди 43. Похований герой на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Добрий, веселий такий, завжди в компанії дуже веселий, дуже радісний, хорошою людиною був. Дитині горе, батькам велике горе, велика втрата. У нього були проблеми з здоров'ям, але він 3 місяці ходив до військкомату, щоб його взяти. Його все відхиляли. Дуже просився Сашко. Він дуже любив Україну найбільше і присвятив своє життя, виховання сина, любові також, передав той патріотизм, той дух. Благословені си, Господи, навчи мене оправдань Твоїх, упокой, Боже, раба Твого і осели його в раю. Дуже шкода, що такий час настав, що гинуть найкращі наші сини. Знаємо Олександра тільки з хорошої сторони, тому що з хорошої сім'ї. Його бабушка, його бабуся була вчителькою, дуже хорошою. І шкода, що ця страшезна війна забирає найкращих. Вічна слава героям і вічна слава, і світла пам'ять герою Олександру. Понад 1000 аптечок за півроку відправили на фронт волонтери Поділля. Найбільше на південний та східний напрямки. В рамках проєкту «Аптечка з передової» забезпечують військових необхідними засобами для тактичної медицини та ліками. Вже цими вихідними благодійники отримують чергову партію аптечок з Канади, які теж передадуть бійцям. Подробиці розповість Олександр Семенюк. В благодійному фонді «Волонтери Поділля» формують чергову партію аптечок на передову. Кожна має містити бинт, просочений гемостатиком, голку для декомпресії, ізраїльський бандаж, назофарингіальну трубку, щиток на око та оклюзійні наліпки. Оклюзійну наліпку використовують в межах грудної порожнини. Тут не можна застосувати турнікет, тут не можна зробити тампонаду, і кровотечу можна зупинити для того, щоб не потрапило повітря. Всередину потрібно наклеїти оклюзійну наліпку, яка буде вентилювати або не вентилювати повітря. Дуже часто також, на жаль, військові гинуть від того, що немає оклюзійної наліпки в аптечці, не можна її недооцінювати, потрібно обов'язково класти. Крім цього, в аптечці має бути і турнікет. У час повномасштабної війни шахраї навчились дублювати сертифіковані джгути. Днями волонтери Поділля отримали один підроблений, порівнюють його з оригінальним. Варто розуміти, що в турнікетів є маркування з різних частин, він є на воротку. Якщо оригінальний турнікет має свій специфічний шрифт, то підробки можуть бути тоншим шрифтом, можуть бути вужчим, тому подібним. Ось цей хвостик також відрізняється в підробці. Якщо це підробка, він набагато неякісніший, там втрачає нитки, і тому це якби очевидно. Саме цей турнікет виявився придатним для використання. Його перевірили і медики. Анна Маєвська каже, більшість військових гинуть саме через велику втрату крові, тож якісний турнікет може зберегти їм життя. В рамках проєкту «Аптечка з передової» ми вже більше ніж півроку відправляємо хлопцям якісні аптечки на передову. Це вже більше ніж 1000 аптечок і десятки комплектуючих для тактичних рюкзаків. Насправді це досить дороговартісні штуки, адже в Україні одна аптечка може вартувати від 6 000 гривень. Це ті аптечки, які ми можемо рекомендувати. В рамках проєкту «Аптечка з передової» волонтери забезпечують військових і ліками. В сезон осені-зими це, звичайно, штуки від застуди, це великі кількості льодяники, пшикалки для горла або ж сиропи, те, що дуже швидко працює. На жаль, хлопці не мають великого часу приймати якісь довгострокові ліки, і ми б ще наполягали на тому, що це мають бути якісь вітаміни для того, щоб збагачувати імунітет. Завдяки співпраці з канадцями цими вихідними волонтери отримують кілька десятків аптечок. Їх разом із необхідними лікарями волонтерською поштою теж відправлять на передову. Олександр Семенюк, Лердій Ліховський. Новини міста. Учасники творчих колективів та учні мистецьких шкіл громади збирають гроші на дрон та 2 підсилювачі сигналу антени. Це обладнання необхідне працівникам культури, які зараз у складі ЗСУ захищають Україну. У кожному мистецькому закладі встановили скриньки, куди можна покласти кошти. До початку березня планують зібрати близько 200 000 гривень. В підрозділі БПЛА є хлопці, які працювали з нами і працюють у галузі культури. Спілкуючись з ними, ми зрозуміли, що є така потреба в дронові і, відповідно, в 2 підсилювачах сигналу. Той дрон Мавік 3 тої модифікації, який необхідний саме хлопцям, він вартує понад 130 000, і 2 підсилювачі, кожен з яких вартує по 33 000. В кожному закладі культури є скринька, опечатана директором того чи іншого закладу, і під час відвідування цього закладу ми просимо також батьків, учнів мистецьких шкіл долучатися, батьків дітей, які ходять в гуртки, в клубні заклади, відвідувачів бібліотечних філій, долучатися до цього збору. Крім того, на усіх наших мистецьких заходах так само ми ставимо ці скриньки і збираємо кошти. Хочу подякувати усім захисникам і захисницям, які дають нам можливість творити, працювати і продовжувати розвивати культуру у місті Хмельницькому. Пластикові пляшки збирають у громадській організації «Волонтерський лідер». Їх наповнюють фільтрованою водою та відправляють військовим на передову. Також волонтерам потрібні скляні банки для повидла, консервованої квасолі та борщової заправки. Є людина, його звати Сергій, який нам допомагає в плані з водою, а люди зносять бутилки, тому що передові позиції зараз є такі точки, які взагалі без води. Тобто це дуже важливо. І там, якщо є якісь ближні магазини, чи районні центри, чи міста, то немає де взяти. Тобто і в магазинах немає. Попередню машину ми грузили, то ми загружали від 200 літрів. 300 літрів, скільки може влізти. Банки потрібні скляні на постійній основі, це від 0,5 до 3-5 літрів. Це можна принести в дендропарк, територія СТЛ, бивши садвинпром, нам тут надали приміщення, ми збільшили обороти, тому є де прийняти, є де працювати. Якщо є бажання, то приходьте з банками і з руками. Виставку світлин краєзнавця, поета і волонтера Ігоря Байдака презентували в обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Назва експозиції «Ракурс Байдактара». У ній майже 60 фото, зроблених за рік повномасштабної війни. Під час зустрічі зі школярами Хмельницької гімназії Ігор Байдак також презентував свою збірку сатиричних поезій про війну. Ірина Аріон розповість більше. Восьмикласники Хмельницької гімназії прийшли в обласну бібліотеку для дітей на виставку світлин краєзнавця, поета і волонтера Ігоря Байдака. 13-річна Ксенія каже, такими місця, де вона побувала в області, бачать вперше. Через війну пересування по нашій країні стали обмеженими, але після її закінчення всі ми обов'язково поїдемо в той самий Харків, Одесу і відбудований Маріуполь. Нас починає зникати комплекс меншовартості, і ми стаємо більш щирими українцями, які починають любити свою культуру, свій дім. Назва експозиції «Ракурс Байдактара». У ній майже 60 фоторобіт, зроблених за рік повномасштабної війни на камеру смартфона. Я була в Меджибожі, в театрі ляльок і також у Сатанові. Мені дуже сподобався Ігор Байдак, він дуже цікавий як людина. дуже цікаво послухати його думки і так далі. І також мені дуже сподобалось фото, тому що вони показують всю мальовничість і красу нашого краю. Перша збірка, видана в Україні на початку повномасштабної війни, це сатирична поезія Ігоря Байдака, каже автор. І це, як і виставка світлин, його відповідь ворогу. Там написано чітко, щоб вони як можна швидше здохли і посунули звідси. Ворог хоче, щоб нас морально задавити, щоб цим всякими світлами, інфраструктурами, всім ми не повинні здаватися. Такі речі вони для того, щоб підтримати наш дух, наш моральний стан і показати, що Україна і українці не переможні. Ігор Байдак розповідає, став гідом ще у 7 класі. Нині проводить волонтерські пішохідні екскурсії Хмельницьким для переселенців та захисників. Наша область є дуже крутою в туристичному потенціалі. На жаль, він неналежним чином використовується, але він точно є. І я впевнений, за цим велике майбутнє. І навіть ті екскурсії, які я пораненим, наприклад, солдатам, я бачив, що це точно потрібно. Так як і на часі, і книжки. Мій друг, спецпризначений з Зарваниці, пан Віктор, прислав мені такий, зробив пост, що найважливіше для нас на війні. Там бронежилет, шолом, автомат і моя книжка «Байдактар». Зустріч у форматі живого спілкування з автором – це нові враження і формування світогляду. У мене в класі 36 дітей, де на даний час в класі залишилося 36 дітей за кордоном. Я дуже пишаюся, що в мене цими 30 дітьми і батьками їхніми, які в таку скрутну ситуацію не злякалися нічого, для яких Україна є понад усе, Україна є на першому місці. Можливо, ми справді формуємо нове покоління українців, які принесуть дійсно, можливо, всесвітню славу нашій Україні. Виставка світлин експонуватиметься в бібліотеці до кінця лютого. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста. Безстрокова акція «Книги даруй до перемоги. Крокуй» сьогодні стартувала у Хмельницькій громаді. Оголосили її працівники централізованої бібліотечної системи. В рамках ініціативи вони закликають приносити до міських книгозбірень видання, написані або перекладені українською мовою. Таким чином прагнуть поповнити фонди. До війни ми регулярно отримували нові книги, поповнювали свої фонди. А зараз ситуація з війною, просто такі книги ми не можемо купувати. Це є заборонено на законодавчому рівні. А книги будуть в бібліотеках. Якщо людина купила книгу, поставила собі на полицю, вона прочитає її одна. То заохочуємо хмельничан, гостей нашого міста приходити до нас, приносити книги, і цю книгу улюблену свою може прочитати ще велика кількість людей. В місті Хмельницькому у нас дуже багато переселенців, які мають бажання читати українською. І є такі люди, які вже просто відмовились від російських книг, і їх не читають. У нас в бібліотеці на відкритих полицях їх немає. Важливо читати, тому що це розвивається уява, розвивається мовлення. Таким чином ми вивчаємо свою історію, свою культуру. Від спортсменів дітям. У Хмельницькому стартувала серія майстер-класів для школярів. Ініціатор ДЮСШ номер 3. У закладі культивують 9 олімпійських видів спорту. До усіх них планують долучити учнів хмельницьких шкіл. Наразі до ініціативи уже приєдналися 2 з них – це НВК номер 10 та номер 2. В останньому влаштували 3 фізкультурні майстерки. Тетяна Самсонюк детальніше. Посеред спортивної зали НВК номер 2 – локація для гри у теніс настільний. Учасники майстер-класу – 5-класники. Більшість із них в олімпійському виді спорту спробують себе вперше. Руки перед собою знаходяться, і кожен раз ми маємо повернутися у вихідну стійку. І робота ніг обов'язкова, тому що якщо будуть ноги стояти на місці, ми не зможемо відбити правильно м'яч. Добре. Можете показати накат ліворуч. Ольга Витюк та Евеліна Чумак, однокласниці, разом зустрілися її за тенісним столом. Евеліна ракетку до рук взяла вперше, займається художньою гімнастикою. А от Ольга досвід гри у теніс настільний, хоч мінімальний, але вже має. Зовсім не важко відкидувати м'яч, тільки потренуватися, і так все добре. Мені дуже сподобалося. Це дуже крутий спорт. В НВК номер 2 навчається понад 1450 учнів. Тут діють 10 спортивних та патріотичних секцій. До ініціативи ДЮСШ номер 3 приєдналися, аби ще більше дітей долучилися до фізичної активності. До слова, наразі більшість учнів закладу відвідують спортивні гуртки як при школі, так і поза її межами. Заняття спортом, а саме заняття фізичної культури, є пріоритетними напрямками у вихованні підростаючого покоління, адже в теперішній час потрібне розвантаження фізичне для дитини. У ДЮСШ №3 культивують 9 видів спорту, і з 2 з них вже познайомили учнів НВК №2. Це теніс та теніс настільний. Також до ініціативи приєднався НВК №10. Тамтешні школярі спробували себе у футзалі. Основна мета – це популяризація спорту загалом в місті, тому йдемо поетапно, тому плануємо ще залучити і веслування на байдарках, і каное, плануємо залучити фехтування, плануємо залучити гімнастику художню. Кожен вид спорту має багато елементів, всі елементи за 1-2 уроки неможливо охопити, тому показуємо базові елементи, так щоб кожен із дітей міг спробувати на собі, випробувати свої сили, який вид спорту йому більше підходить, який більше до вподоби. Майстер-класи триватимуть впродовж кількох місяців. Тим часом наразі в дитячо-юнацькій спортивній школі тренується 791 вихованець. Заняття безкоштовні. Тетяна Самсонюк, Валерій Телиховський. Новини міста. На цьому ставимо крапку. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!